Друзі, вітаємо вас. Усім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам і силам протиповітряної оборони, які знову невтомно працювали цієї ночі. Смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ранок в ефірі 24-го каналу. У студії для вас працюють Анастасія Зазуляк, мене звати Андрій Дрозда. І в три наступні години ми будемо разом з вами обговорювати найважливіші, найактуальніші теми і новини сьогоднішнього дня. П'ятниця у нас уже, і в мене нечіткість мовлення спостерігається. Видно, що ведучий виснажений, але нас це зі мною, і нам сьогодні буде вдвох значно легше. Отож, ми не спали цю ніч, як співає Вакарчук, не спали цю ніч, і, власне кажучи, знову ми маємо атаку по Україні з боку росіян і калібрами, і ракетами, і дронами, і шахедами. Літало знатно. Так, і це вже дев'ята ракетна атака і повітряна атака по Києву за травень місяць, і взагалі легше переховати ті ночі, коли не було атак, ані ніж тоді, коли вони були. Справді, знову кілька разів звучала повітряна тривога і були вибухи і удари. От де вони звучали, от зараз Настя детальніше розкаже. Справді, можна вже сказати, що за цей тиждень, здається, не було жодної спокійної ночі. Тобто, кожного її ночі щось десь вибухає, росіяни реально бісяться, відчувають, напевно, приближення чогось на лінії фронту, тому намагаються нас виснажити отаким от чином. На жаль, за цю ніч справді було досить гучно. Повітряні сили вже опублікували статистику про те, скільки було шахедів запущених, скільки було запущено ракет. І от маємо інформацію про те, що за минулу добу, за ніч, було запущено 22 шахеди, а також 6 калібрів. Однак наші сили ППО, звісно, що бездоганно, прекрасно попрацювали. І станом на зараз маємо інформацію про те, що вже знищено 16 ударних БПЛА шахедів, а також 3 крилаті ракети. Тобто бачимо, що, на жаль, є десь влучання як і шахедами, так і крилатими ракетами, так, тому що 22 було запущено, 16 знищено. І також 6 крилатих ракет було запущено, і от 3 знищили наші сили протиповітряної оборони. Ці наші ранкові заняття з арифметики, з математики, відмінусовуємо, додаємо, постійно рахуємо, скільки збито, скільки влучань. Ну, так от виглядає дійсно, що є 3 влучання калібрами з того, що повідомили наші повітряні сили, і що якась кількість шахедів, от про 6 шахедів, очевидно, йдеться із цих чисел, із цих даних, які опублікували повітряні сили, що десь вони та й прилетіли. Причому вибухи лунали в різних регіонах і областях. Абсолютно. Було гучно у Києві, так? Отже, в ОВА сьогодні вранці опублікували пост про те, як взагалі минула доба, так, ніч у Києві. Отже, 10-та повітряна атака на столицю за 19 днів травня. Тобто ворог реально дуже атакує саме Київ, столицю. І от, зокрема, остання повітряна тривога, яка лунала вночі, була пов'язана з застосуванням БПЛА. З тактичного огляду це був напад у кількох хвиль, як пишуть у ОВА, з короткими інтервалами між атаками. Такою тактикою кремлівське зло намагається виснажити нашу ППО, а також психологічно впливати на цивільне населення. Однак, що найважливіше, як зазначають УВА, не дочекаються, усі виявлені повітряні цілі, які рухалися в напрямку Києва, були знищені силами засобів протиповітряної оборони. Тож ударі по Києву не було допущено. Знову ж таки, бачимо, що дійсно ППО працює на відмінно, бездоганно, жодного влучання у Києві станом на цей ранок не зафіксовано. Ну і, власне, навіть я помилився, я 9-ту ракетну повітряну атаку по Києву нарахував. Отже, в міській адміністрації Києва військові виправили мене, от щойно написали 10-та атака. Це дійсно 10-та атака за травень місяць, на сьогодні 19-те число, і дійсно більше таких діб було у травні календарних, коли атакували росіяни столицю, аніж спокійніших днів і ночей. І ось, власне, добре, що над Києвом знову ліквідовано усі загрози, однак атакували не лише Київ, не лише столицю. Було чутно вибухи і в Кривому Розі, і у Львові. От стосовно Львова, заходу країни, то вибух було чутно близько 4-ї ранку. Місцеві мешканці його почули, це почало з'являтися у згадки про те і повідомлення, що хтось щось чув близько 4-ї ранку у соцмережах. Ну і вже над ранок сьогодні вже й офіційні особи підтвердили про те, що атака була. Між 4-ю і 5-ю годинами ранку Львівську область атакували шахеди, написав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Значить, скільки шахедів точно не повідомляють, але їх було декілька, і вони збиті. Так само Андрій Садовий, мер Львова, повідомив, що вибух, який було чутно у Львові близько 4-ї ранку, це атака на критичну інфраструктуру міста, атакували шахедами, постраждалих немає, тобто працювали наші сили ППО, але от, власне кажучи, немає такої чіткої, скажімо так, із цих двох формулювань, Козицького і Садового,
складового. Немає чіткої інформації, що всі шахеди збито. От я хочу наголосити на цьому. Тобто, якщо ми зараз десь рахуємо, де влучання були, то ймовірно, що були біля Львова, але немає жодних перебоїв у роботі інфраструктури. Насправді зараз електроенергія в місті є, все ніби працює як звично, тому про якісь збитки, шкоду поки що говорити не доводиться. Будемо чекати більше деталей, зрештою, або підтвердження, або спростувань наших гіпотез і припущень. Поки що розуміємо, що збивали шахеди і над Львовом, і над Львівщиною теж. Ну і окрім того, також були вибухи чути на Дніпропетровщині, саме у Кривому Розі вночі. Так, і отже, станом на ранок з'явилася інформація від Дніпропетровської ОВА, так, від Сергія Лисака у телеграмі. На жаль, бачимо, що є пошкодження приватного промислового підприємства, а також адміністративна будівля. І, на жаль, маємо дві людини, які отримали поранення. Одним із них є постраждала 64-річна жінка. От бачимо зараз фотографії, так, що відбувається у Кривому Розі після влучання все ж таки або шахедів, або крилатих ракет, поки наразі невідомо, що саме там влучило. Але от постраждала 64-річна жінка, її госпіталізували, на жаль, у важкому стані. Також є руйнування цехів, знищене якесь обладнання, і одразу кілька будівель зайнялися. В одній з них рятувальники досі станом на цей ранок приборкують вогонь. І також постраждав легке таке поранення, отримав 45-річний чоловік. Він був, напевно, у тій 4-поверховій адмінбудівлі, яка також зазнала якихось певних руйнувань. Наразі всі наслідки ліквідовують, але, на жаль, бачимо, що вже за цю ніч двоє постраждалих, принаймні, від нічної атаки росіян. Ми далі поговоримо детальніше про схід нашої країни, адже там на Харківщині теж неспокійно, і Харків, і різноманітні населені пункти області постійно обстрілюють росіяни, атакували і напередодні Харківську область, місто рашисти, і, власне, такі обстріли фіксують чи не щодоби, чи не щодня. Як Харків пережив цю ніч, цю добу, запитуємо нашої колеги Анна Черненко з нами на зв'язку. Аню, вітаю, доброго ранку. Розкажи детальніше про ситуацію в регіоні. Доброго ранку. Щодо регіону, у нас знову близько 20 населених пунктів було обстріляно. Ще добове зведення від обласної військової адміністрації ми чекаємо, але, в принципі, от та карта, яку подають інші джерела, вона в принципі, така сама схожа, да, ті самі населені пункти, північні села, Куп'янщина, частина близька до фронту, все це знову під ударами. І я хочу трошки розказати про вчорашній день, зокрема на Харківщині, про невеличке селище Циркуни, яке просто от відкриває в'їзд до Харкова, зокрема ту саму північну Салтівку. Росіяни нанесли вчора в день два ракетні удари по Циркунам і два будинки зруйновані вщент. Тут, власне, фото їх. На жаль, одна людина загинула. І оця автівка, наскільки я зрозуміла вчора, спілкуючись з людьми, це волонтерське авто. Люди приїхали лагодити будівлю, допомагати після попередньої атаки. Адже близько півночі, от чим почався вчорашній день, да, це теж ударом по Циркунам. І от людина, яка чоловік, який жив в цьому домі, він попросив допомоги, бо трошки було пошкоджень. Той удар, він прийшовся просто в землю, і трохи було пошкоджено його будинок. Щойно волонтери приїхали допомагати. Дві ракетні удари, і це вже були прямі влучання в житлові оселі. І, на жаль, господар цього дому, він помер. Чоловіку було 52 роки. Наскільки знаю, лишилася дружина в нього. Ще більше інформації поки шукаю, збираю щодо цієї родини. І двоє чоловіків дивом лишилися живими. Я так розумію, що це ті волонтери, які приїхали допомагати. Щодо цієї ракетного удару, також хочу сказати, що десь 13 домівок сусідніх, вони були серйозно пошкоджені, господарчі споруди були серйозно також пошкоджені. І щодо самих циркунів, я нагадаю, що вони потрапили в програму комплексного відновлення за принципом «краще, ніж було». От то, що анонсувала наша влада, кілька українських населених пунктів потрапили туди. І циркуни дуже раділи, мешканці циркунів дуже раділи, тому що, знаєте, асоціація з цим населеним пунктом, вони були окуповані, рік тому їх звільнили на початку травня, і от
вони дійсно опинилися в окупації в облозі дуже близько до вільного Харкова, буквально 3 кілометри по прямій, але так само ця громада лишалася плацдармом, з якого стріляли по місту, гатили, розбивали північну Салтівку. І ці люди, які просто лишилися там, їм було дуже складно і важко виживати, бо це ось така передова була до травня, до десь 6-7 травня минулого року. Ще хочу сказати, от повернемося ще до оперативної ситуації. Наскільки я бачу, вже обласна військова адміністрація опублікувала перші дані. А поки хочу от розказати і показати вам невеличкий репортаж з життя Харкова і такого найбільш доброго, найбільш показового в плані людськості те, як працюють харківські волонтери. Зокрема, така організація, як Animals 911 Україна. Вони прилаштовують і утримують у себе тварин з деокупованих територій Харківщини. Дуже часто, на жаль, люди просто лишають, кидають своїх тварин вдома, коли виїжджають, рятуються, забувають про них. Щось вивезено з гарячих точок, це із Бахмуту, з часу Сового Яру і зі Слов'янська. Оці всі коти, щенята, вони зараз живуть в Харкові і повністю міжнародні благодійні організації підтримують щодо харчів. От є певні потреби в цього фонду, цієї організації, чому, власне, ми про це говоримо. Перша потреба – це співпраця з ветеринарами. Є команда, з якими вони співпрацюють, але тварин багато, десь близько 400 собак і 500 котів. От навіть кошенят поки ще не рахують, говорять, що трошки підростуть, потім хвостики порахують і додадуть в цю кількість. Тому ветеринари і співпраця з ними така волонтерська, постійно потрібна. Але головна потреба – це от прилаштувати в добрі руки. Тому що, знаєте, познайомилися з малими і цуценятами, і кошенятами, і вже з дорослими тваринами, яких будуть забирати до себе європейці. І навіть вже є така програма, коли будуть відправляти до Америки. Хочуть, щоб і українці приєднувалися, забирали, розбирали, тому що в кожного цих тварин дуже важка доля. А цей пес, він не має військового поранення, в харківське поранення, але його забирають німці. А оцей пес дуже-дуже старенький, так, йому навряд чи знайдуть, його, до речі, звуть Коля, йому навряд чи знайдуть домівку, тому що дійсно він дуже старий, йому більше 18 років, і він хворіє, специфічний догляд потрібен, але він лишиться у волонтерів просто от в такому максимальному догляді, в максимальному таких комфортних умовах, які можуть йому створити, але все одно підтримка необхідна. Потрібні добрі руки, добрі люди, добрі серця, які знову відкриються для оцих всіх тварин. І я пропоную послухати засновника цієї організації Animals 911. У них є свої соцмережі, де виставляються фото, відео, можна познайомитися з тваринами і просто обрати і забрати для себе когось. Кілька історій, нехай розкаже сам засновник цієї організації. Мартина нашли с немецкими партнерами под Изюмом. Ну, уже висела тут открытая рана, но лапа отсутствовала. То есть я так думаю, что именно взорвался. Где-то под Ганновером. Ну, женщина там увидела в соцсетях, проявила готовность взять. Ну, ждут, когда документы будут готовы. Ну, это было месяц назад, еще пару месяцев. И поедет к себе. Пятеро из них, уже те, которых вот в таком возрасте вместе с плюсом, девочки сразу же за один день. Ну, походу, людей жалко стало. Это действительно практика показывает, когда вот, когда и видели их много, пятеро сразу за один день пристроили. Вот уже это болезнь. Ну, то есть уже начали обрабатывать, то есть в противном случае через неделю-две не было бы глаза. Вот с Харькова, вот она, ножевыми ранениями с Алексеем. С ножевыми ранениями была с Алексеевки, единственный из города, что у нас. Вот это с Донецкой области, худой был. А вот это хороший парень. Чистокровный. Ищем хорошую семью. Просто тянутся охотники, не хочется отдать, чтобы одними животными способствовать убить других. Он такой умный, все знает, все понимает.
І от ще трішки, ще одна потреба, третя, про яку я не назвала, всі волонтери, які от опікуються тваринами, вони коли хочуть і мають змогу передати іноземцям, вони зіштовхнулися з певними такими строками, обмеженнями в десь 90 днів після того, як починається процедура, проходить вакцинація, всі документи оформлюються, і от вони просять звернути увагу наших можновладців, урядовців щодо скорочення цього терміну, тому що часто саме люди бачать маленьку тварину, цуценящі, кошенящі, і от саме прагнуть отримати такого, да, щоб самому вирощувати. А за ці 90 днів підростає тварина, і вже бувають такі випадки, коли відмовляються. Тому цей термін просили б скоротити, принаймні, хоча б під час війни в Україні, а потім вже повертатися до того, що було. Аню, це такі дійсно неочевидні наслідки війни. У нас є люди в біді, яких ми часто дійсно бачимо, розповідаємо їхні історії. Є тварини в біді, і в прифронтовій зоні дуже багато тварин, які без господарів залишилися. І військові показують, розповідають. Багато наших військових на передовій теж опікуються цими тваринами. І добре, що є от такі ініціативи теж. Коротко, така особиста інформація, вона буде доречною в цьому випадку. В нас от в родині є двоє кролів із Харкова. Мої діти захотіли кролів, і ми пішли у львівський притулок і взяли саме з Харкова. Теж було дуже багато тварин з Харкова саме і з багатьох міст зі Сходу, звідки люди виїжджали і не мали можливості опікуватися тваринами. Тому я теж закликаю наших глядачів, хто тварин любить, має можливість за ними доглядати, долучайтеся, будь ласка, до таких ініціатив, беріть тварин до себе, допомагайте, чим можете. Насправді, так, дуже вдячна, це круто. Чому? Тому що, знаєте, це такі добрі ініціативи. Ми бачимо, здавалось би, населений пункт, селище, воно розбите, дуже набагато відсотків розбите, але попри це людина, яка туди повернулася, лишилася, вона довкруг себе збирає ще покинутих собак, покинутих котів, і утворюється такий собі міні-притулок. Хоча людина живе, наприклад, там родина пенсіонерів, вони живуть на свої дві пенсії, але при них кілька десятків тварин. Тобто таких добрих ініціатив, їх дуже багато, це приємно бачити, і кожному потрібна підтримка. Варто це, напевне, зробити. Справді, такі от ініціативи, такі люди обнадіють, що все у нас буде гаразд, що ми подолаємо будь-яку біду. І останнє ще питання, яке я собі підготував, от стосовно циркунів. Ми бачимо, що це село, його атакують ракетами чи бомбами великими, величезна вирва. Наскільки часто так буває, що росіяни, власне, от фаби, ці важкі бомби чи ракети доволі такі С-300 або іншого типу, які великих руйнувань завдають, от випускають саме по сільських будинках. От загинув чоловік у будинку сільського типу, тобто там явно не було багато людей. І от наскільки це поширене явище, чому так? Мені важко відповісти, чому так. Правда, тут просто порахувати три ракети С-300, якщо попередня оцінка підтвердиться наших експертів, випустили по циркунам за менше, ніж за добу, за вчорашню. Якщо ми говоримо про прикордонні села, то, звісно, там більше все ж таки артобстріли, мінометні обстріли, бойова якась авіація працює. Але згадувати навіть Куп'янське село чи сам Куп'янськ, Вовчанськ, туди дуже часто саме б'ють ракетами С-300. Що там шукати, мені складно сказати. Місцеві, знаєте, от вчора ми розмовляли, і навіть це таки на рівні десь сарказму, десь жарту, говорять про те, що заздрять нам, місцевим, які відновлюються, які взяли в руки себе, звісно, і працюють, продовжують працювати, і б'ють по, і через це б'ють, да, через те, що є комплексна програма. Може, комусь там згадалося, як би це, звісно, емоційно не звучало, комусь згадалося, як близько вони були до Харкова, коли були окуповані циркуни, територія циркунів, і ось тепер вони відправляють туди ракети. Але логічності якоїсь я зовсім не бачу, тому що на фото видно звичайний будинок, звичайний приватний сектор, тихий, скромний, передмістя Харкова. Так, немає відповіді жодних підприємств, жодних якихось бойових одиниць, розрахунків чи чогось, жодного такого бойового тилу там немає. Це просто селище, яке оговтується, яке продовжує відбудовуватися після окупації.
Хочуть росіяни, щоб ми теж жили на колінах, так як і вони живуть. І розуміємо, що дійсно це якась така тваринна, не знаю, заздрість, як це назвати. Цей терор, він йде з якихось, ну, глибин темних їхнього єства. Що ж, ми і далі будемо продовжувати відновлювати наші домівки, наші міста і села, і обов'язково переможемо. Аню, дякую тобі дуже за цю розповідь, за сьогоднішній репортаж із Харкова. Нехай все буде гаразд у Харківщині сьогодні. Бажаємо спокійного і переможного нам усім дня. Дякую, Назе. Аня Черненко була із Харкова. Ну, бачимо, почули ми такі добрі, обнадійливі історії і знову побачили докази злочинів росіян, які обстрілюють ракетами С-300 просто селище на Харківщині. І, на жаль, вчора і загинув місцевий мешканець після такої атаки. Що ж, ми нагадаємо, що, на жаль, ніч для українців була неспокійною. Так, за останню ніч, за добу, протиповітряна оборона щойно так проінформувала про те, що запустили 22 шахеди і 6 калібрів. І, на щастя, наші сили оборони знищили 16 ударних дронів і 3 крилаті ракети. І от ми щойно поки тут рахували, де ці ракети могли впасти, чи в що вони могли влучити, в російських пабліках з'явилася дуже цікава інформація, от буквально щойно, про те, що сьогодні на ніч, вночі, так, невідомий безпілотник впав на залізничні колії у Криму. І під час падіння він обірвав контактні дроти. Тобто цілком ймовірно, що цей безпілотник десь якраз летів на територію України для того, аби бомбити наше мирне населення. Але знову ж таки, як воно вже повелося за останній час, все воно падає в Криму. От зараз бачимо цей пост, бачимо, що пише ті російські телеграми про те, що безпілотник впав у ніч на 19 травня неподалік станції Солоне Озеро у Джанкойському районі Криму. Саме залізничне полотно пошкоджено не було, проте рух поїздів довелося призупинити. На місці падіння зараз є безліч уламків і зараз там працюють вибутехніки. Тож бачимо, що справді за останню добу як і наші протиповітряна оборона писала про те, що 16 шахедів знищено, всього їх було запущено 22, можливо, один із них нікуди не влучив, а просто впав у Криму і там завалився, і от зараз там працюють росіяни над тим, щоб ліквідувати якісь наслідки. От останнім часом дійсно бачимо, сильно посилилися ракетні удари, посилилися шахедні оці удари, тобто росіяни реально бісяться, і от маємо останні два коментарі, зокрема від наших ЗСУ, а також від нашого РНБО про те, чому зараз так відбувається, чому росіяни настільки активізували оці повітряні атаки, і чому взагалі, чому їм так не сидиться. От, зокрема, наприклад, Наталя Гуменюк сьогодні вранці вже прокоментувала останню повітряну атаку і каже, що Збройні Сили України вбачають у всій цій атаці спробу дійсно виснажити терпіння українців, українську систему протиповітряної оборони, тому що дійсно вночі трохи важче виявляти цілі. І тому саме останнім часом ми з вами спостерігаємо за те, що коли повітряна тривога триває, то вона триває саме десь вночі, між 3-ю ранкою між 5-ю. Гуменюк додала, що окупанти намагаються внести такий розкол у суспільство в очікуванні того самого активного розвитку подій на лінії фронту. І росіяни пробують розхитати такий загальний внутрішній стан в нашій державі і якось вплинути психологічно на нас. Каже представниця ОК «Південь», що схожі дії ворога нам вже вдалося переживати. І, зокрема, вона згадала про те, що такі ракетні удари, багато їх було напередодні звільнення саме частини Херсонщини, напередодні Херсону. Тож, цілком ймовірно, що десь росіяни відчувають те саме, і саме тому от зараз бачимо всі ці атаки і те, як вони бісяться буквально кожного дня. Нагадаємо, лише на Київ від початку травня, від 1 травня, сьогодні маємо 19, вже було здійснено 10 повітряних атак. Тобто, фактично, через один день у столиці щось вибухає, працює протиповітряна оборона і таке інше. Ну і також маємо такий короткий коментар від Данілова. Він також коментував про те, чому росіяни раптом так заактивізувалися. Маємо от його пост у Твіттері, пише Данілу, що Київ залишається маніакальною і недосяжною ціллю Путіна, символічне місце Києва, мета російських ракетних обстрілів. Безглузді і супервитратні для Росії атаки на столиці, необхідні Кремлю для підняття градусу патріотичної істерії всередині країни. На Росії розвивається процес розпачу і розчарування владою на фоні провалу наступу і невдач на фронті. Тобто, фактично, також Даніло підтверджує те, що росіяни сипляться як на фронті і намагаються хоч чимось це компенсувати, аби мати хоч нібито якусь перемогу. Але тут їм нічого не вдається, чи наші сили ППО працюють просто відмінно і збивають буквально більшість цілі
які летять десь на нашу критичну інфраструктуру чи на наші цивільні об'єкти. Що ж, справді секретар РНБО вбачає такий розпач, безсилля росіян у цих атаках, і дійсно було зрозуміло, що от в дні, коли, наприклад, Київ відвідував китайський спецпредставник, Путін намагався посилити максимально ці атаки, запускали вони шахеди, у максимальній кількості кинджали запускали, 6 кинджалів полетіло і були збиті. І в такий спосіб, власне, намагалися досягти руйнування нашої столиці, щоб коли приїде китаєць, оцей китайський мальчик, щоб, власне кажучи, озвучили з того боку, із Пекіна, із Москви, свою пропозицію повертатися до перемовин і завершувати бойові дії на умовах Москви. Ну і Пекін, в принципі, дотримується ближчої позиції до Москви зараз, аніж до Києва, очевидно, і до Заходу. Ну, не вдалося реалізувати цей сценарій, було збито кинджали, патріоти працюють чудово, і вже є інформація про те, що патріоти в порядку абсолютно, не довелося їх нікуди вести на ремонт, але ще стосовно якості російських ракет, я хотів би сказати, тому що не лише от дрони, безпілотники невідомі падають у Криму, як цієї ночі. Росіяни, звісно, скажуть, що це український дрон, безпілотник, що це не їхній шахет, ну, але ясно, що вірити цьому не можна. Там ще падають і калібри російські. От минулого дня, минулої ночі, зранку, вже місцевий мешканець, який там випасав худобу біля одного із сіл Криму, знайшов також ракету калібр. Це був один із калібрів, який не долетів до цілей, чи то на Одещині, чи то в іншому українському регіоні. Загалом залп калібрів із того ракетоносія, який був зафіксований, становить 8 ракет. З них 6 лише полетіло по цілях, зокрема на Одещину, було збиті ці 6 калібрів, а ще, власне кажучи, 2 ракети десь загубилися по дорозі. Одна, кажуть, упала у море, ймовірно, гіпотетично, про це ніхто не знає, вона просто зникла, інша впала у Криму і була знайдена там. Ну, тож, власне, Крим тепер теж під ударом російських ракет, оскільки їхня якість падає, якість цих калібрів знижується через санкції. Їхня начинка стає все гіршою і гіршою. Бракує мікроелектроніки, плат і, відповідно, всіх тих необхідних елементів, які забезпечували високоточність, надійність цих ракет і так далі. І зараз, фактично, це вже не ті калібри, які рік тому Росія використовувала, це вже нові партії, виготовлені вже після санкцій, після повномасштабного вторгнення. Ну, але про Крим була мова учора і у нас в Києві, і в українському інформаційному просторі з'являлися згадки про Крим регулярно, оскільки ми вчора вшановували пам'ять репресованих корінних мешканців Криму, народу кримських татар, який був виселений 79-ті роковини від часу депортації кримських татар і фактично прояву геноциду з боку сталінського режиму проти корінного населення Криму. Всі ми відзначали цей день, згадуючи про те, наскільки тоталітарні режими можуть бути нищівними і жорстокими до людини. І, зрештою, ці репресії у Криму продовжуються. Ми пам'ятаємо про той тиск, який відчувають на собі представники громад кримських татар у нашому Криму, який обов'язково звільнимо, який обов'язково повернемо. І президент Зеленський створив окрему раду із питань деокупації Криму. З'явився відповідний документ на сайті глави держави про це. Хто війшов у цю раду, яка буде займатися стратегічними питаннями повернення півострова, повернення Криму в Україну. Зокрема, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, їй за посадою належиться бути у цій раді. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, дипломатичні зусилля тут вкрай важливі для повернення Криму. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, секретар РНБО Олексій Данилов, якого ми вже цитували стосовно російських ракетних атак, і голова СБУ Василь Малюк, питання державної безпеки, безумовно, і робота потім із фактичної деокупації Криму після того, як територіальна деокупація відбудеться, це робота ще попереду, адже доведеться працювати, власне, із населенням, фактично. Там дуже багато людей, які незаконно до Криму заїхали, вселилися там, часто вселилися в домівках кримчан, справжніх мешканців Криму,
які втратили своє житло після анексії, після окупації. От і антиукраїнських елементів там багато, ворожої агентури. Тому присутність голови СБУ в цій раді цілком є обґрунтованою. Ось така у нас, власне кажучи, новина по Криму. Ну і ще хотілося б щодо нашої дипломатичного фронту ініціатив повідомити про те, що президент Зеленський цієї неділі відвідає саміт Великої Сімки G7 або групи Семи у Японії. Є вже така новина про те, що Зеленський фізично буде присутній у Японії на цьому саміті саме 21 числа. Про це пише Bloomberg, американське видання. Це ще не офіційне підтвердження із Офісу Президента чи організаторів саміту, однак гучний такий заголовок на Bloomberg з'явився, що до Хірошіми відправиться Зеленський саме в неділю in person, тобто буде там особисто, а не онлайн. Темами цього саміту, звичайно, заявлені безпекові питання, це питання війни Росії проти України і агресії, загалом тиску на весь західний світ, на весь цивілізований світ, не лише західний, на Японію теж, не найкращі стосунки відверто між Росією і Японією, і взагалі всі країни розвиненої демократії першого світу зараз намагаються знайти вихід із цієї ситуації, із тих безпекових питань, ризиків і загроз, які створює Росія. Питання, звичайно, Китаю і напруження по темі Тайваню теж будуть звучати на цьому саміті. Ну і кажуть, що також питання штучного інтелекту, його загроз, це теж буде велика тема, але третя тема, яка буде там звучати. Основна, головна тема, про яку будуть говорити у Японії на саміті групи Семи, це, звичайно, що російська загроза, російські виклики, НАТО вже формує нову свою стратегію оборонну. Ну, тож, ключовий буде важливий такий саміт, і присутність президента України там, вочевидь, буде явно не зайвою, а для нас дуже корисною і важливою. Ну що ж, повертаючись до того, що там відбувається зараз, останні новини, так, щоб завершити, поговорити про ракетні обстріли, і що там у нас вибухало вночі, з'явилася остання інформація від нашої київської ОВА. От опублікували інформацію про те, що таке дійсно працювало ППО, влучань немає, однак внаслідок падіння уламків загорілася лісова підстилка, але пожежу швидко загасили. Тож бачимо, що всі цілі, які летіли на Київ, були знищені. Але якщо говорити про сьогоднішню ніч, було неспокійно не лише на Київщині, Дніпропетровщині і на Львівщині. Було ж також неспокійно на тимчасово окупованих територіях. Бачимо, що останнім часом там досить таки часто щось відбувається, вибухає і от працює, значить, їхня так звана ПВО. От, зокрема, сьогодні вночі в тимчасово окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи, про це повідомляли багато телеграм-пабліків, також люди у соцмережах постили фото та відео, а пролунали вибухи у Ворошилівському районі тимчасово окупованого міста, це неподалік від стадіону «Донбас-Арена». Звісно, що російські пропагандисти вже в своєму стилі встигли звинуватити ЗСУ про те, що це саме ми обстрілюємо. Однак, як ми пам'ятаємо, кожного разу після того, коли Росія випускає ракети чи шахеди по території України, вони намагаються якось перемкнути увагу і зазвичай щось відбувається у Донецьку, у Криму і так далі. Як сьогодні було загучно вночі в Донецьку, можемо переглянути у короткому відео. 8. Ворошиловський район возле Донбас-арени, між укритим ринком. Слышно очень сильно. Время сейчас 6 минут второго ночи. От 6 минут второго ночі, кажуть. Бачите, також було досить неспокійно. Щось там в них вибухало, поки невідомо, що там, ніяких наслідків наразі не публікують, як це традиційно для російських пропагандистів. Ну, окупаційна адміністрація Донецька каже, що це удар СРСЗВ був. Про Storm Shadow наразі ракети згадок немає, бо коли по Луганську були атаки у минулі дні, то там якраз йшлося про те від місцевої окупаційної терористичної адміністрації. Там Родіон Мірошник і інші персонажі коментували, що це по них б'ють оцими ракетами британсько-французького виробництва Storm Shadow, і дійсно там удари були доволі потужні. Тут нічні кадри, нічні події, важко оцінити масштаб цих ударів і наслідки їхні, але вибух був потужний, і ну, наразі є така версія, власне, із Донецька, що РСЗВ було завдано удари, але РСЗВ бувають різні. Бувають гради, бувають хаймарси, ну, тобто тут складно якось уточнити ситуацію.
Що стосується, до речі, шторм Шедов, то вчора Бен Воллес так на прес-конференції вже офіційно підтвердив про те, що, мовляв, ці ракети вже були застосовані. Тобто, зокрема, вчора така була велика прес-конференція, багато говорив міністр оборони Британії про те, що там можуть, як підтримувати Україну, де не буде зупинятися підтримка, що не можуть зробити, так? І от, зокрема, підтвердили про те, що Україна почала використовувати шторм Шедов. Якщо говорити цитатою, то от каже, усе, що я можу сказати, то це те, що за моєю інформацією вона, тобто ракета «Шторм Шедоу», вже використовувалась після того, як ми оголосили про її відправлення в Україну. Але я не буду вдаватися у подробиці. Ну і раніше про таку застосування цієї далекобійної ракети в Україні повідомляв також телеканал CNN із посиланням на власні джерела. І от багато експертів припускають, що саме ця ракета могла працювати десь по тимчасово окупованому Луганську, оскільки це саме та відстань, тобто десь 150 кілометрів від лінії розмежування, де фактично ця ракета може долетіти. Ну, ми нагадаємо, що Британія передала за попередню інформацію минулого тижня Україні оці далекобійні ракети «Шторм Шедов». Напередодні британський уряд заявив про наміри передати Україні ще й сотні нових ударних безпілотників з дальністю польоту понад 200 кілометрів. І, власне, це повідомлення з'явилося після того, коли Володимир Зеленський відвідав Велику Британію та порозмовляв з Ріші Сунаком. Також, що цікаво, вчора у Міноборони Британії також повідомили про те, що ми даємо, мовляв, Україні «Шторм Шедов», бо не можемо дати винищувачі, тому що тема винищувачів F-16 зараз чи не найбільш така активна, найбільше її обговорюють, найбільш важлива, створюють коаліції. Наразі немає якоїсь такої конкретних там поштовхів і якоїсь конкретики взагалі стосовно того, чи передадуть ці винищувачі чи ні. Але от, наприклад, у Міноборони Британії кажуть, що далекобійні ракети саме дозволяють Україні частково компенсувати відсутність сучасних бойових винищувачів, яких їй поки не надають. До речі, тут така вставка «поки», тобто немає точної інформації, що взагалі не нададуть, але поки от не надають, то «Шторм Шедов» нібито може виконати ті функції, які могла б виконати бойова авіація. Також каже Воллес, що надання оцих засобів, тобто таких далекобійних ракет, це також спосіб пом'якшити ситуацію, за якою ми не можемо надавати бойові винищувачі, але можемо допомогти надати одну з речей, які бойові винищувачі здатні робити. Тобто здатні уражати тил, що потрібно, власне, для наступальної операції, для контрнаступу і для того, аби наші сили оборони могли дуже активно працювати. У Британії є поважна причина, чому вони винищувачі Україні не можуть надати, тому що вони не користуються F-16-ами. У них Єврофайтер Тайфун, свій окремий літак, і, відповідно, йде мова про те, щоб Україні саме F-16 дати, бо їх є багато в різних країн Європи, і можна таку літакову винищувальну коаліцію, авіакоаліцію організувати наподобі танкової. Ну, і про те, що йде мова про передачу винищувачів, що ми досягнемо цієї мети, що ми ближче до неї, а також, що ми будемо підсилювати наші засоби ППО, протиповітряну оборону, і далекобійної зброї стане більше, і ракет стане далекобійних більше. Про це все із впевненістю говорив і президент Зеленський у своєму зверненні учора. Якраз от фрагмент, який стосується завдань на цей тиждень, актуалізувати питання і стати ще ближчими до виконання ось цих згаданих завдань, от якраз про це президент говорив, почуємо якраз цей момент. Наші пріоритети на цей тиждень, наступний і не найближчий час загалом. Додаткові системи ППО, додаткові ракети, навчання і літаки, далекобійна зброя. І це буде. Це обов'язково буде. Поза тим, в останні дні в американській пресі з'являлися дуже різні заголовки і інформаційні повідомлення стосовно якраз і навчання, і передання Україні F-16. Щодо навчання наших льотчиків, The New York Times вийшли із статтею про те, що в Пентагоні не погоджують навчання українських льотчиків, що, мовляв, це проблемне питання. Так, і якраз Вашингтон не дозволяє в Європі тренувати наших військових пілотів, льотчиків тим країнам, які погодилися. Такі є. Це і Нідерланди, і Велика Британія готова була навчання розпочати, і Бельгія, і так далі. Тобто була низка країн, які вже зголосилися. Тут Вашингтон такий на стоп ставить це питання. Але це знову ж таки The New York Times з посиланням на свої джерела. Потім вийшли і інші публікації. Вже CNN пише про те, що Білий Дім таки дозволить партнерам передавати Україні F-16. А якщо дозволить передавати самі літаки, то, очевидно, і навчання
лікування необхідне. Ну і також є публікація про те, у Yahoo News, про те, що наші льотчики будуть за пришвидшеною програмою проходити цей курс навчання 4 місяці замість 18 місяців. І таке от повідомлення з'явилося вчора про те, що дійсно вже конкретні терміни цього навчання за бліц-програмою фактично розглядають. Про це все у деталях будемо говорити в наступну ефірну годину. Так само повернемось до теми нічної ракетної шахедної атаки, також міжнародної політики. Залишайтеся з нами. Зараз коротко перериваємося на загальнонаціональну хвилину мовчання, де ми усі вшановуємо пам'ять про наших загиблих героїв на цій війні і про усіх жертв російської агресії.